Ідеальна укладка волосся? Сьогодні я поділюсь всіма тонкощами її створення. Для класного ефекту нам потрібні до скрипу промиті корені і добре зволожена довжина. Зараз використовую серію засобів від Real Natura. Вони чудово виконують ці задачі. Шампунем два рази промиваю корінь. Наношу спочатку маску, а потім кондиціонер. Шмакаючими рухами прибираю лишню вологу рушником. У вигляді догляду, що не змивається, наношу спрей від 7 Touch. Також він працює як термозахист. Перед процесом укладка добре прочісує волосся. Для початку підсушую довжину, оминаючи корені. Волосся має залишитися сильно вологим. Для відмінного результату в мене комбо з двох брашів. Виділяю волосся на чубчику. Корінь вкладаю на великий діаметр. Сушу в напрямку до лиця. Змінюю інструмент на менший. Закручую волосся на щітку в тому ж напрямку і повільно спускаючись вниз, висушую довжину волосся. На кінчиках прикручую браш та інтенсивніше прогріваю його. Для хорошої фіксації результату нам знадобляться бігуді липучки. Вони додадуть гладкості та стійкості. Фіксую їх заколками. Продовжую на зоні скронь. Повторюю те саме. Корінь, довжина і вже на бігуді меншим діаметром прокручую волосся до лиця. Зону маківки вкладаю від лиця. Продовжую укладати все волосся даним методом. Задню частину вкладаю всього на два бігуді. Поки укладка фіксується, роблю макіяж. Чим довше бігуді прибудуть на волосся, тим краще буде триматися результат. Акуратно знімаю все, прокручуючи вниз. Завдяки гарному зволоженню нічого не заплутується і не застрягає. Прочісую все та насолоджуюсь ідеальним результатом ближчі 3 дні. А який туторіал зробити наступним? Чекаю твої пропозиції в коментарях.